Важко зшивається простір мовчання, болюча голка в натруджених пальцях. Ламаються голоси у шкільному хорі, ніби хтось надламує дозрілі соняхи. Буде таким зрозумілим вагання. Буде виправленою готовність залишитись. Буде холодним літо. Буде безсилим зло. Поки видадуть талони, а на них потім можна буде заправитися, так? Угу. Хорошо. Да, Все, я зрозумів. Все, я зрозумів. Добре, Добре, зараз я тобі добре, напишу. добре. Дякую. Да, дякую. Міша. Ау. Міш, ти Да. говориш? Не, с тобой. 65 ти не будеш брати. Ну дорого, блин, 65. Ну, сказав цей чувак, що зараз так всюди будуть цінити. Беремо 100, да, я пишу? Да. Зараз нам дадуть талони, потім заправимося. Да, хорошо. Дивися, там вам завезли танкові костюми від Вакарчука? Они на вокзале. Ти їх забереш? Ну, конечно, заберу. Тоді Слава прийде, ми разом якось будемо передавати. Там з нами ЦДФ. Німці хотіли поїхати теж. Кто поехал? ЦДФ, другий німецький канал познімати. Угу. Алло. Тут би попісять, і тоді взагалі все геройство. Все, що... Ну, труси-то получим, в принципе. Ні, ну можно що и- ж, у військових будемо брати. Там і так труси до першої атаки, а так. Одноразово. Ну, ти що пам'ятаєш, ми брали це. Це я кладу в оружейку, так? Да, і старвін. Тепловизоры, каски, разгрузки. Мечты, молодежь. Турникеты. А это броник. Дроны. Тепловизоры. Бинокли. Ну, театральные. Вот, театральные. А капуст, Дим, банку капусты надо будет передать. Окей? Thank you. Thank you. Thank you. Дякую. Thank you very much. Thank you. Very, very much. Війна – це стан максимальної ненормальності. Тобто це стан, коли змінюються в принципі всі точки опори. І йдеться не лише про фізичну якусь загроженість, не лише про безпосередню можливість бути враженим снарядом чи бомбою, а й про те, що в принципі змінюється якийсь емоційний стан, емоційний фон, і змінюється ставлення, оцінка дуже багатьох речей. Причому змінюється дуже швидко.
І можна припустити, що, скажімо, військових, тих, хто знаходиться в безпосередній близькості до смерті, все це відбувається набагато гостріше і радикальніше. Але ну, в принципі, в людей, які знаходяться в недалекому тилу, всі ці речі швидко зміняться. Війна це точка зміщення цього центру рівноваги і, відповідно, точка зміни дуже багатьох речей. Да, звичайно. Героїчно вийшло? Можна ще на мені, будь ласка? Да. Так то ти просив книжки, да? Ні, Ольга Іванівна сказала, згоріла бібліотека, і треба туди відвезти книжок. І військові книжки просять. Я кажу, ну дайте контакт. Це ж от контакт. Угу. Я заїду в Африканівку, я вам подзвоню і буду вам розказувати, що я бачу, а ви будете мене вести. Добре? Дякую. Я думаю, з Африканівкою буде Антарктидівка, а там Нова Зеландівка. Це да. Алкашовка. О! Антантівка. Антантівка? Тобто ми Антантівка. вдвох граємо, так? Да? Да, Ага. Антантівка. Тоді Аспиринівка. О! Анальгінівка. Аскорбінівка, да. Аскорбінівка. Чорт, загнав ти мене в ту... Ангінівка. Ангінівка. Козельцерівка. Ах ти, диви який. Ага. З козирей зайшов? Ага. А У нас же Вася ж є пиво Охтирське. Ахтирівка. антисептівка. Акробатівка. Акробатівка, о. Дистресівка. Да ну ти диви, ну так собі ти допомагаєш. Сюди. Казала господиня сюди. Волонтер – це таке слово скоріше з термінології до 24 лютого, тому що сьогодні, мабуть, це слово втратило своє якесь таке більш-менш класичне значення. Це те, що було актуально для війни на Донбасі. Сьогодні всі волонтери, всі, хто залишився, всі, хто працює, вони фактично виконують функцію волонтерів, тому я би просто говорив громадяни. Громадяни з активною проукраїнською позицією. Це люди, я думаю, які справді дуже багато зробили в перші тижні війни і продовжують дуже багато робити. Тобто вони не є якоюсь альтернативою державі, не є якоюсь протидією державі, скоріше вони є цим таким скріплювачем, який поєднує державу наскрізно. Блять, Фродо Більбанс. Більбо. Більбо, Фродо Більбо. А як воно затягується? Затягується в себе, блін. Все. А, вон ну, там. Там. А тут, ну. Алло. Треба прийняти.
Виходимо? Що, чай, кофе, що то? Чай. Чай. Ну так, чай, якщо можна чай. Зараз організуємо. Ну, слухай. Командирская. А поклич кого-нибудь. Прильот. Блять, миномет отсюда прямо работает, ёб твою мать. В селі не залишилось, зараз подивимось. Живуть якісь люди, так? А? Живуть якісь люди. Пошли к нам, садитесь к нам, поехали. Я ехал, колесо пробил, и как раз обстрел, я чухал, блядь, на диске. Хлам, блядь. Вон позиции, вот там были у пацанов гвардейцев. Вот тут въебали ракетой им в дом, блядь. Ну, слава богу, все жили. Вот тут они жили в кафе, тоже въебали, разъебали кафе, блядь. Они все видят сверху, блядь. Літають, так? Да. Ну сейчас-то уже пошел фронт вперед, уже ту высоту взяли, питомник. Поэтому... Простіше трішки, так? А? Трішки простіше. Блядь, минометы хуячат. Вот, видите, мост разъебали. Ну это мы разъебали. Это ми. Ага. Чувак грузит вещи с дома. На машине приехал. Говорит, я вещи тут приехал забрать, вывожу. Там что-то собирал. Еще спросил, можно в ту хату зайти? В ту хату. Я говорю, нихуя, нельзя, заминировано. Короче, он что-то собрал, уехал, на следующий день дома нету. У мэра мы были дома, блядь. Тоже, который съебался. Пацаны там русский флаг нашли. Зашел я в библиотеку его. История России, история Великой России. Великая Россия, Россия, история Великой. Сталин, блядь. Уже въебали этот дом, нету его, блядь, прикинь. То есть мы еще в нем были, и уже его нету. Фотографую. Поїхали. Все? Да, поїхали. Это секретное оружие российской армии. Ага. Понятно. Так, так победим. Ну тут нету практически хат или огородов, в которые не прилетало, блядь. Вон, посмотри справа, с той стороны. Це в Райкорівці розповідали, коли тоді малу Рогань звільняли, заскакують в підвал, там цивільні сидять, я не так не видно, хто це ж вечір був. Вони кажуть, ну що ви там вже тих укропів відбили? Отогнали? Вон Мискрада там, пизда. понятно. За деревьями. Там и деревья повалило нахуй, куда ебашили, блядь. Тут они понимают, что в церкви тут не скопление наших, не вокруг. Все дома нахуй пожгли, блядь. И в церковь прилетало, блядь. Добрий день, смачного. Ми знайомі. Так, давайте. Сыч, помнишь? Ага. Честно говоря, я бог его знает, я не спроси, там написал. А стильненько выглядишь, я тебе скажу. Кроссовочки только, ну как бы... Знаєш, де взяв? В Сапроновому магазині. Бля. Зайшли в магазин, я... Не борусь, я был камеру. Сосо. Рядом, да, зон? Добрий. Добрый. Но сейчас, понятно, поскольку люди пошли вперед, у нас сейчас начался период для відновлення боездатности, так званый. Пока просто копаемся, роемся. На Чили. На Чили, да. Сейчас на Чили уже все, блядь, да.
Ну вони навіть не пробують, да, якось Но контролювати? пробовали контактировать, когда они были здесь, блядь. Ага. Но это 3 дня назад, Поэтому... как бы потихоньку, блядь, мы их отсюда откинули. Торпеда, арсенал прием. We're still fighting for their city, and it's a close quarters battle. Every inch of ground they gain here, every other mile, gives their city. If they can take back their city, second biggest in this country, Я этого не видел, типа. why can't they take Что back мы освобождаем. Это BBC. Да давай я фотку запилю. Давай. Влад, да, это мастер селфи. Это Я мастер селфи. на флаг. Да, да, это мастер селфи. Українська нація – це той конструкт, який великою то мірою завжди тут був присутній, але який в багатьох своїх якихось складниках був не означений, не проявлений і не активізований. Тобто це той організм, який зараз дуже активно формується, дуже активно себе означує, озвучує і демонструє. Це якась жива система, яка сьогодні є дуже дієвою і доволі ефективною, що, я думаю, багато кого здивувало, як в Росії, так і на Заході. На мене дивись. Дякую. Так, спасибі вам. Дякую. Бережіть себе, побачимося. І почуємося. І почуємося, побачимось. Да. Та дай Бог, щоб тут тихіше було, ще вам щось підвеземо. А де наш товариш генерал Сєва? Нам валити треба, тому що справді ми і вам тут зараз заважаємо. Що? Ти, блядь. Вон они. Ага, точно, да, купа техніки. Ебанучий нахуй. Хобіти біля спаленого ельфами града. Спасибі всім, хто сьогодні тут. Дякую вам. Дякую всім, хто був в Харкові ці 2,5 місяці. І тим, хто був поза Харковом, але Харков допомагав. Разом до перемоги. Слава Україні! Мама мене вчила, що зневіра – це зло. Мене виженуть з пекла, запада бухло. Вчителі у школі нас лякали КПЗ. Місто сонця, район ХТЗ. Чорна машина, дивись, от я заліз на неї. Не бачиш? В углу управління, зараз туди підійду. Ага, все, давай. Все, Мішань, давай. Давай. До завтра. Давай. Ввечері спишемось. Спишемося, так. Не накидуйся зрання, щоб ми ввечері якось.